Україна не призупиняла рух суден зерновим коридором. У портах Одеса, Чорноморськ та Південний нині перебувають 23 кораблі. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Нагадаю, раніше одна з консалтингових компаній із посиланням на адміністрацію морпортів України заявила, що через ворожі літаки, що скинули вибухові пристрої у море, рух суден коридором на сьогодні обмежений. Усього коридором на вхід вже скористалося 51 судно. При цьому перелік товарів, які експортуються, збільшився. Хоча українське збіжжя і все одно залишається у пріоритеті. Ну а про роботу зернового коридору поговоримо далі з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, ну, тим не менше, ми знаємо, що напередодні спочатку Наталя Гуменюк повідомила, що ворог мінує акваторію, скидуючи Чорне море невідомі вибухові пристрої. Зараз ми повідомили, що рух не призупинявся. Але, скажіть, будь ласка, чи оці повідомлення, чи вони можуть впливати на ціну страхування судна? Ви праві, що ринок страхування, відповідно, враховує всі ризики. І якщо ймовірність ризиків зростає, то, на жаль, і вартість страхування зростає. Самі повідомлення, в тому числі анонси, вони впливають, але не прямо лінійно. На щастя, перш за все, завдяки злагоджених діях наших військових, взаємодії з міжнародними партнерами, ми наразі не маємо негативного прямого ефекту на безпосередньо судна, пов'язані з цими повідомленнями. Тому надіємося, що і надалі так буде. І знову ж, коли є повідомлення, але безпекові моменти витримані і по факту судна та вантажів в безпеці, то страхування воно не буде зростати. Чинне страхування все рівно завжди буде трішки дорожчим, ніж в інших випадках довоєнних, тому що ну, у нас війна триває. Так? І це завжди буде впливати на ризиковість. Але, знову ж, також бачимо, що збільшенням кількості суден, які заходять, в тому числі те, що ви озвучили, поступово вартість страхування зменшується. Зараз головне, щоб надалі була стабільна робота і стабільно забезпечена безпека цих суден. За таких умов страхування буде поступово, але постійно зменшуватись. Маю на увазі вартість страхування. Ну, гарантія безпеки, хто їх може надавати і хто їх надає? Чи лише Україна, чи Україна і партнери? Взагалом, як влаштований коридор? Чому це безпечно? Чи має бути безпечно? Перше, ми маємо чітко розуміти, що партнери, то власники суден чи орендарі суден, компанії, які готові експортувати, вони зверталися з цією готовністю ще влітку. Після скасування дії зернової угоди. Але тільки після того, як спільними зусиллями з міжнародними партнерами військові могли дати сигнал з точки зору наявності протиповітряної оборони, інших безпекових заходів, що зараз можна розпочинати це робити, то тільки після цього почався безпосередньо захід та вихід суден. Тому це дійсно кропітка робота, яку ми не можемо анонсувати конкретні заходи, але це кропітка робота військових, взаємодії з міжнародними партнерами, в тому числі з точки зору постачання необхідного обладнання. Бачимо, що наразі ця кропітка робота дає відповідний результат. Надіємося, що і надалі так буде, але знову ж, якщо виникають ті чи інші ризики, звісно, що в момент їх виникнення відразу буде реакція і необхідні заходи застосовані, щоб все-таки не допустити безпосереднього шкоди суднам, командам цих суден та вантажам, які там відбуваються. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи працюємо ми, Україна, над альтернативами? Чи ведемо зараз комунікацію з польською стороною, зі словаками і так далі, для того, щоб розширити можливості експорту? Однозначно, за будь-яких обставин, навіть мовно мирного часу, важливо мати диференціацію так, шляхів.
Це завжди є гарна стратегія. Тому так продовжується робота в частині розширення можливостей експорту сухопутними шляхами. Ви бачите, що з певною періодичністю, але на постійній основі анонсується нові відкриття нових пунктів пропуску, як з Румунією це було, з Молдовою. Було взаємне засідання урядів україно-румунських, де знову є чіткий план, які пункти пропуску будуть найближчим часом додані, як на кордоні з Чернівецькою, так і Закарпатською областями. Аналогічно також постійно вдосконалюється система Є-черги з точки зору того, щоб максимально ефективно використати можливість проходження вантажних транспортів. Також те, що було зафіксовано, Європейський Союз реалізував, тобто не продовжив заборону на рівні Європейського Союзу по імпорту певної сільгоспродукції в певні країни Європейського Союзу. Це також є позитивний сигнал, і ми бачимо позитивний вплив на об'єми. Тому всі доступні шляхи є в роботі. Тут, правда, варто зрозуміти, що ми можемо наразі експортувати більше продукції, ніж експортуємо. Тому, звісно, що всі можливі варіанти постійно в роботі. Якщо ми можемо експортувати більше, це означає, що зараз експорт об'єм експорту не порається з тими запасами, з тими об'ємами, які в нас є, чи не так? А відтак постає питання, яка ситуація зі зберіганням, ну скажімо, зерна? Чи вона чи легко аграріям це робити, чи насправді вони мають мало варіантів? Тут є декілька аспектів. Ви праві в тому, що зараз наповненість елеваторів відбувається досить швидко. Фактично допомогла сприятливі погодні фактори. В вересні-жовтні була погода сухою, сприятливою для збору врожаю. Тобто, якщо подивитися на темп збору пізніх культур, соя, соняшник, кукурудза, то він набагато швидше, ніж був минулого року. Навіть сою, соняшник фактично вже майже завершили збір. Тому це зараз показник заповненості елеваторів є більшим, ніж минулого року. Але ситуація не є катастрофічною. Вона є такою напруженою. Все буде залежати далі від темпів експорту. Якщо все ж темпи експорту будуть хоча б на поточному рівні та з поступовим збільшенням хоча б на 5-10% щомісяця, але стабільно, ми вбачаємо, що все-таки буде достатньо існуючих потужностей зі зберігання, як елеваторів, так і тимчасових засобів зберігання, як, наприклад, рукави, для того, щоб все-таки не зіпсувалося збіжжя, щоб його можна було закласти ефективно на зберігання і потім поступово використовувати як для експорту, так і для споживання на внутрішньому ринку. Дозвольте, запитаю про пояснення. Рукави – це якісь полімерні такі, як мішки величезні, так? Я правильно розумію? Вірно, це такі полімерні мішки, довгі, туди можна до 200 тонн поміщати, їх можна і на полі розмістити, чи на майданчику, де відбувається виробництво, головне, щоб була рівна поверхня. Але вони дозволяють зберігати навіть до 18 місяців продукцію без втрати жодних показників якості. Угу, зрозуміло. Пане Тарасе, міністр сільського господарства Німеччини у понеділок заявив, що ЄС має зробити усе, аби Україна мала змогу продавати свою сільгоспродукцію до країн глобального півдня. На практиці, що здатен зробити ЄС? Чи є якісь, ну не знаю, пропозиції, варіанти, проєкти, можливо? Про що ми говоримо? Про те, що треба збільшити транзит через Європейський Союз, тому що до країн глобального півдня однозначно це в кінцевому результаті морським шляхом відбувається поставка. Дійсно, відбуваються в тому числі дії. Ми анонсували, що, наприклад, був перенесений контроль фітосанітарний по продукції з кордону україно-польського, приклад, безпосередньо в прибалтійські країни чи в ту ж саму Німеччину.
Це пришвидшує. Тобто всі заходи, які дозволяють швидше товару досягати портів, в тому числі, перш за все, європейських, вони дозволяють швидше продукції поставлятися до країн глобального півдня. Також є деяка дерегуляція в частині можливості проведення цих інспекцій. Наприклад, ми приймали рішення про те, що можна тепер інспекцію проводити безпосередньо в порту в Румунії, наприклад, в Констанці, або в інших європейських портах нашими інспекторами. Тобто мається на увазі, що максимально збільшити кількість транзиту, в тому числі повністю дерегулюючи стандартні процедури, які супроводжують проходження цієї продукції всередині європейської країни. То якщо воно йде транзитом і експортується далі, мають бути мінімальні вимоги просто до самої продукції, а вже потім її контроль буде відбуватися за країною-імпортером безпосередньо в порті призначення тої ж самої будь-якої країни глобального півдня. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Я сподіваюся, що завдяки ній і, звісно, насамперед, завдяки зусиллям наших захисників, зерновий коридор працюватиме і далі безперебійно. Це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства. Дякую вам. Дякую вам.